Своїх не бросаєм. З таким лозунгом окупанти почали повномасштабну війну. Задіють його, коли клянчуть гроші у співгромадян. А ще так закликають нове гарматне м'ясо приїжджати на фронт. Але чи дійсно вони своїх не кидають? Чи не щодня з'являються відео, які спростовують це твердження? А тепер те, що росіяни насправді кидають своїх, почали розуміти і самі окупанти. Вони, виходить, 31-го ночі уходили. И я на октаве учу. Меня обкололи чем-то. И все, я уснул. Короче, должны были разбудить, чтобы вывести меня. Говорят, русские своих не бросают. Бывает такое, что бросают. Но меня просто оставили и убежали. Це не найгірше, що роблять росіяни із своїми побратимами. В мережі з'явилося відео із полоненим російським медиком і від того, що він розповів, холодна кров. Тож, якщо у вас слабка психіка, далі дивитися не варто. За словами полоненого, медики на тренувальному полігоні потрібно було навчити надавати першу медичну допомогу. І ніби нічого поганого, але замість манекенів використовувалися ухилянти. Пласті там обліпили скотчем. Запалом, отрыли в конечности и выставили сначала трех медиков, кто будет оказывать первую медицинскую помощь, после чего начали его потихоньку разбирать. Після тренування на кінцівках окупанти переходили на навчання із реагування на випадки пневмотораксу. После всего был выстрелен ему в грудь с 5 метров с АК-74, с патрона 5,45, и чтобы оказали предсмертному першу медицинську допомогу пневмоторакса. Ухилянтів по-живому різали, розстрілювали, а потім просто від них позбувалися, записувавши їх як безвісти зниклих. І це не поодинокий випадок. Після всього положили в ящик, сложили на 7 кілограм на ТМ-ку і взорвали. І так, як вони говорять, чоловік пропавший безвісти. І таких, помимо всього, було ще троє. Повномасштабна війна розкрила багато випадків знущань, катувань і розстрілів з боку російських людожерів до цивільних та українських воїнів. Але виявляється така жорстокість у росіян і до своїх же. І, можливо, це відео побачать батьки чи дружини російських солдат і зрозуміють нарешті, хто насправді бореться зі злом, а хто є те саме зло. Чи не зрозуміють, як думаєте? Свої думки пишіть в коментарях. А ще не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал.